Вітаємо, шановні колеги, вітаємо, шановні друзі всіх. Сьогодні ми зустрілися тут для того, щоб обговорити можливості вашого вступу на магістерську програму менеджмент бізнес-організацій. Буду поширювати екран. Скажіть, будь ласка, чи вже бачите мій екран? Так? Так, видно, Наталія Григорівна. Ага. Отже, освітня програма менеджмент бізнес-організацій на другому магістерському рівні вищої освіти. Саме про таку освітню програму сьогодні ми хочемо розказати, запросити в Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. І щасливі обличчя на світлинах, да, вже є таким трошки кредитом наперед, да, того, як насправді цікаво навчатися в нашій програмі. Так, наступний слайд. Трошки розкажу про мене. Представлюсь, Наталія Голіонко. Я є гарантом магістерської програми менеджмент бізнес-організацій. Також з нами є Тетяна Олександрівна Соболєва. Я гарант останній рік. Тетяна Олександрівна попередньо 4 роки очолювала програму. Одразу хочу звернути вашу увагу, зауважити, є QR-код нашої освітньої програми, яка дуже розлого в деталях розписана, описана на сайті університету, на сторінці нашої кафедри і факультету менеджменту. Є також посилання. Ви матимете можливість зупинити запис, якщо в записі будете дивитися, так, або наразі перейти за QR-кодом і більш детально ознайомитись з програмою. Продублюємо на останньому слайді нашої презентації QR-код, але навіть якщо презентація наша збережеться, то ви зможете з нею працювати і переходити за таким QR-кодом. Кафедра менеджменту, магістерська програма менеджмент бізнес-організацій. Трошки познайомлю вас з загальною інформацією про освітню програму, галузь знань управління адміністрування, спеціальність менеджмент і в разі успішної атестації, успішного захисту кваліфікаційної роботи, ви отримаєте освітню кваліфікацію магістра з менеджменту. На нашій освітній програмі є 2 форми навчання – денна і заочна. Відрізняються вони по терміну навчання – 1 рік і 4 місяці на денній формі і 1 рік і 6 місяців на заочній формі. Щодо вартості, вказали інформацію, яка наразі є діючою, да, актуальною для 23-24 поточного навчального року. Проте апелюю до зустрічі з деканом в понеділок, також ви зустрічалися декілька днів тому, і за словами декана, вартість може змінитися на рівень інфляційних поправок там до 5%, а може й залишитися такою, як є наразі в 23-24 році. Денна форма навчання, вартість програми 48 100 гривень на рік і заочна форма навчання 29 500 гривень на рік. Ще раз зауважу, що можуть бути зміни, хоча ось на тій сторіночці на сайті нашого університету буде оновлена інформація, лінк, який вказує про вартість програми, вас перекине на актуальну вартість для 24-25 навчального року. Звісно, трошки більше хотілося б познайомити вас з освітньою програмою, з тими перевагами навчання на програмі, які ми тут представили на слайдах. До речі, хочу одразу попросити, я не бачу наразі легенду, якщо у вас будуть запитання, можете з голосу їх ставити або дочекатися після нашої презентації. Ми традиційно залишаємо час на сесію питань-відповідей, та там вже можемо з'ясувати різні деталі. Отже, перевагами навчання на нашій програмі, звісно, є потужний склад викладачів, які одночасно є і експертами бізнесу, і викладачами бізнес-шкіл, і мають власні компанії, мають власний експертний досвід і готові ділитися з здобувачами нашої освітньої програми таким досвідом і такими напрацюваннями.
Дуже практикується участь і маємо досвід участі у міжнародних національних освітніх проєктах. От наразі на Нижній Світлині є команда, яка реалізовувала один з міжнародних проєктів. Наскільки я пам'ятаю, це був австрійський, да, Віденський університет. Також перевагами на програмі є зустрічі з запрошеними експертами, практиками бізнесу, певні майстер-класи від таких фахівців, які ось тут на світлинах на горі можете побачити, стосуються здебільшого цифрової трансформації або і інших управлінських підходів в умовах цифрових змін, в умовах цифровізації. Хочу наголосити, акцентом нашої освітньої програми є саме вивчення управління в умовах цифровізації. Наразі це те тло, та на якому ми всі з вами живемо, навчаємось, працюємо, враховуємо виклики зовнішнього середовища. І сьогодні без цифрових технологій, інноваційних комунікаційних технологій, наразі зараз ми завдяки таким платформам, да, платформі Zoom, зокрема, зустрічаємось. От вивчаємо цей досвід, наскільки він може повпливати в управлінні компаніями, наскільки зробити це управління на кінчиках пальців більш ефективним. Такі практики, як Дмитро Осика, наприклад, заступник ДТЕК компанії, очільник програм цифровізації, був запрошений. Та також Надія Васильєва, Інститут цифрової трансформації український, який також імплементує досвід і в відомих компаніях Прозоро, Дія, вона є в складі наглядових рад. Тут також є світлина щодо участі у конкурсі у міжнародній конференції, до яких дуже активно долучаються здобувачі нашої програми. Міжнародні програми, конкурси тривають, відбуваються. Онлайн формат переважає наразі в таких програм. Проте це не зменшує, скажімо, і цікавості, та і можливостей долучитися до таких освітніх програм. Щодо результатів наукових здобутків і тих проєктів, до яких залучаються наші здобувачі, бачите, тут є представлені сертифікати або є світлини з презентаціями з міжнародних науково-практичних конференцій, конкурсів, де здобувачі дуже активно можуть брати участь. Ну і, власне, успіхи у міжнародних конференціях, закріплені сертифікатами, також представили вам тут. Щодо неформальної освіти, хотіла би також коротенько наголосити, що є поширеним такий тренд, і для здобувачів бакалаврського рівня нашого університету не є новиною те, що університет має угоди про співпрацю з Coursera, Edtera, і на сторінці сайту університету студентам внизу сторінки можна отримати такий доступ до платформ, проходити такий неформальний варіант або формат освіти і використовувати ваші дипломи або результати неформальної освіти як частину формального навчання, зокрема, як індивідуальні завдання. Збагачуватись, ділитися цим досвідом, використовувати його в ваших індивідуальних завданнях, кейсах і поширювати серед ваших колег. Повертаємось до конкурентних переваг, трошки тут більш так чітко їх формалізували, і співпраця з бізнесом, і тренінгові заняття, бізнес-симуляції, використання на практичних заняттях, ділові ігри, дискусії, індивідуальні групові проєкти, командна робота. Наразі на світлинах ви бачите офлайн формат, переважно, який до ковіду в нас дуже активно і цікаво відбувалися пари, та бачите, тут навіть з презентаціями солодощів певних або великих проектних документів, які ось дівчата тут заповнювали. Наразі хочу наголосити, що відповідно до положень нашого університету на магістерській нашій і всіх магістерських програмах на магістерському рівні навчання формат є онлайн. Проте ми сподіваємось, віримо в перемогу і сподіваємось, що з вересня, і знову апелюю тут до думки декана, до його позиції, може бути запропонований змішаний формат. Наразі в бакалаврському рівні
освіти такий формат змішаного навчання вже цей рік, весь рік, два семестри, ми практикуємо, тобто лекційні матеріали і лекції відбуваються онлайн, а практичні заняття відбуваються в аудиторіях, власне, в офлайн форматі. Для цього, до речі, є і сховище, і всі безпекові умови дотримуємо. Тому тут, якщо особливо не з спільноти КНЕУ, да, не з кампусу будуть переглядати, або будете зараз переглядаєте цей запис, то така можливість бути в безпеці під час навчання забезпечена нашим університетом. Звісно, також живі кейси вітчизняних зарубіжних компаній розглядають ось на здебільшого тих дисциплінах, які дозволяють залучати, є низка дисциплін в нас, до яких долучені практики бізнесу, ті, хто є представниками або очільниками компаній, приходять до нас на програму, викладають або частину навчальної дисципліни, або як залучені спікери, і пропонують, власне, живі, тобто ті кейси, ті ситуації, які відбуваються наразі. В умовах ковіду їх додалось трошки більше, а в умовах воєнного стану також це трошки новий досвід і досвід управління змінами, да, і досвід там проактивного управління. Весь використовуємо і намагаємось його передати здобувачам. Формування індивідуальної траєкторії навчання. Трошки зупинюсь. Є всього в межах нашої освітньої програми. Вивчаєте, ми пропонуємо до вивчення 15 дисциплін, так, але є пул обов'язкових дисциплін, які хард навички формують компетентності. Їх всього 9, і 6 дисциплін є вибірковими. От індивідуальна траєкторія навчання саме формується завдяки таким вибірковим дисциплінам. Вже в першому семестрі вам буде запропоновано, да, на зустрічі з гарантом, з проєктною групою, ви зможете дізнатися більше про вибіркові всі абсолютно дисципліни і обрати ті, які будуть найбільш вам цікаві, корисні для вашої. Саме вашої траєкторії освіти, або вже того, скажімо, тої сфери діяльності робочого місця, де ви є наразі. Тому індивідуальна траєкторія навчання – це дійсно реалізація можливості обрати частину дисциплін із запропонованих. Ну і, власне, тут хотіла би познайомити складом проєктної групи, команди розробників освітньої програми. Я себе вже представила на початку, Наталія Гуліонко. Також доєднався до програми Олександр Володимирович Калінін. Бачите, я не буду детально розлого розказувати, але Олександр Володимирович буде у вас викладати і одну обов'язкову дисципліну, якщо ви станете здобувачем нашої освітньої програми, і вибіркову дисципліну. Коло інтересів також торкається діджиталізації. Бачите, є певні цікаві наробки, які можна обговорювати в межах дисциплін. Зоя Євгенівна Шершньова є фундатором освітньої програми, та, тому що програма викарбовується, скажімо так, вже певну кількість років, і основа орієнтація на ті потреби, сучасні потреби, оновлення, апгрейд менеджменту бізнес-організації завдяки або з огляду на ті виклики, які знаходяться за вікном, і які ми маємо в контексті управління організаціями враховувати, аби мати ефективність і результативність, да, і створювати цінність управлінського підходу в сучасних бізнес-організаціях. Юлія Олександрівна Лазаренко, також всі, власне, ми долучені до освітнього процесу, до навчання, є викладачем обов'язково однієї з обов'язкових дисциплін. І Тетяна Олександрівна Соболєва з нами тут, в нараді. Тетяна Олександрівна викладає одну з вибіркових дисциплін управління сталим розвитком організації
доволі актуально затребувану сьогодні здобувачами, та і ми знаходимося всією проектною групою в постійному контакті з вами, спілкуємось, взаємодіємо, обговорюємо та ті питання, можливо, пропозиції, які в здобувачів освітньої програми виникають і під час навчання, і під час не навчального, да, організації, не навчального процесу. Трошки більше про дисципліни, не всі, але от звичайним кеглем, да, не курсивом, виділені перші два стовпчика, це обов'язкові дисципліни. Здебільшого ліворуч ті, які формують саме компетентності хардові, професійні, проєктний менеджмент, стратегічний менеджмент, організаційна поведінка, лідерство, антикризовий, диджитал менеджмент, управління фірмою малого бізнесу. Що стосується тренінгової компоненти, то вона більше представлена вже в третьому семестрі. Обов'язкові дисципліни професійного спрямування – це перший семестр, вибіркові дисципліни – це другий семестр навчання, і третій семестр – це тренінгові для закріплення тих компетентностей, які вже набуті у обов'язкових і вибіркових дисциплінах, для пропрацювання різних скілів, навичок, управлінського спрямування, комунікативного. Сьогодні розуміємо, що комунікація як функція управління є доволі вирішальною, та навіть самі такі загострені, да, великі проблеми ми можемо точно вирішити комунікацію, і в тренінгу якраз ось така компетенція, цей скіл пропрацьовує. Серед вибіркових, бачите, знову наголошую на тому акценті щодо інформаційних технологій, інформатизації, цифрових бізнес-моделей, але і управлінських підходів, які в контексті діяльності організацій наголошуємо, да, управлінське мислення, прийняття рішень, управління сталим розвитком організації, ну і низка інших дисциплін, які вже будуть більш ґрунтовно для вас представлені або на сайті нашої програми, або ось трошки більше далі по кожній дисципліні, буквально декілька слів на слайді, да, ми описали. Ну, одна з таких хардових дисциплін – проєктний менеджмент. Без проєктів сьогодні не реалізуються здебільшого в жодній організації цілі і завдання. Тому, думаю, для здобувачів університету нашої освітньої програми Людмила Павлівна Батенко є знайомою, знайомим викладачем, прізвище знайоме і дійсно професійний підхід, що стосується в тому числі використання MS Project як основи для реалізації проєктів, буде реалізовано в межах такої дисципліни. Організаційна поведінка і лідерство. Лідерство. Управління людьми сьогодні є вирішальним в управлінському циклі, і трошки більше комунікація, керування, мотивація, да, навколо організаційної поведінки ці питання обговорюються. Стратегічний менеджмент також є дисципліною, трошки горизонт стратегічного планування або управління стискається, скорочується. Не можемо ми в силу об'єктивних обставин сьогодні за вікном планувати вже на ту таку класичну відстань, да, хоча б 3 роки. Плануємо дуже оперативним таким форматом. Проте, знову ж тут кейси вітчизняних зарубіжних компаній, ті практики, які долучаються до реалізації дисципліни, які дуже активно співпрацюють з програмою, з здобувачами і потребують зворотнього зв'язку щодо нових цікавих інструментів в стратегічному управлінні, зокрема, якраз от і реалізуються в цій дисципліні стратегічний менеджмент. Антикризовий менеджмент, здається, взагалі не треба його багато розказувати. Кризи нас наздоганяють все більше. Та й ми бачимо, що вихід з кризи, упередження наслідків негативних для компаній, наслідків потрапляння в такі кризи є сьогодні слушним. І сценарний аналіз, да, і той план Б, який варто точно продумувати, аби мінімізувати ризики, все це точно в межах дисципліни обговорюється. В сучасних підходах, в сучасних методиках ми намагаємось пропрацювати це через практичні підходи.
Діджитал-менеджмент теж така дисципліна, яка і акумулює, скажімо, ось ту базову інформацію щодо цифрової економіки, підходів, які в нас наразі функціонують в організаціях, і більш детально про цифровий зрив, так би мовити, да, цифровий дизрапт, чому організації змінюють і чому організації не мають, по суті, великого успішного майбутнього, не використовуючи цифрових технологій сьогодні, як в таких умовах змінюється менеджмент, управління організаціями. Про все це ми намагатимемось поговорити і в такій дисципліні. Управління фірмою малого бізнесу – дисципліна, яка є там певним чином унікальною, інтегрує в собі досвід і наукового підходу, і практичного спрямування. Та, пані Наталія Остап'юк є одночасно і директором компанії, податковим консультантом, аудитором, допомагає через сучасні цифрові, в тому числі інструменти, зокрема кабінет платника податків, показати всі ті аспекти роботи малого підприємця, та, і дуже, дуже активно, скажімо, залучаються здобувачі до і тих робіт, і тих завдань, ситуацій, які з пані Наталією обговорюють, адже вони стосуються часто саме тих бізнес-організацій або приватних компаній, або ФОП, де наші здобувачі нам працюють і намагаються суміщати і роботу, і освітню свою навчальну траєкторію. Тренінгові складові, тренінгові дисципліни вже безпосередньо в третьому семестрі, ще раз наголошую, як тренінг акумулюють весь той пул знань, вмінь, навичок, сформований в першому році, і управлінські компетенції, їх пропрацювання через командну здебільшого роботу, обговорення і такий зворотній зв'язок, активний від викладача, вже узагальнення щодо набутих компетентностей. І аналогічно управлінські комунікації. Думаю, пана Дениса Ліфінцева, знову ж, інсайдери, наші учасники спільноти КНЕО знають добре. Кроскультурний менеджмент, є така вибіркова дисципліна, чи вже обов'язково і в бакалавріаті, але тут з акцентом на управлінські аспекти в комунікаціях, да, щоб зробити їх ефективними, такі комунікації в межах компаній, в сучасних організаціях, є в тренінговому форматі дуже такою доброю, по суті, це остання дисципліна в програмі. Далі лише будуть вже підготовка кваліфікаційної роботи і консультаційного проєкту. Частина вибіркових дисциплін також представлена тренінг-курсами. Не буду глибоко зупинятися. Я думаю, що презентацію ви зможете знайти і на сторінці нашої освітньої програми на сайті університету, і ознайомитися з нею, зупинити при потребі, та, і переглянути ще раз ті форми, методи навчання і навички, результати, які набудуть здобувачі в разі вибору такої, це далі вибіркові дисципліни. Управлінське мислення, прийняття рішень і стартап-менеджмент. Тут варто зупинитися, сказати, що в межах дисципліни стартап-менеджмент здобувачі в командах, міні-командах мають можливість підготувати певні проєктні такі заявки, стартапи, прототипи стартапів і взяти участь у фестивалі стартапів в нашому конкурсі певних стартапів в нашому університеті. Якраз в другому семестрі, коли викладається дисципліна, актуалізується підготовка до такого конкурсу, і здобувачі нашої програми попередніх років є щасливими переможцями або в складі переможців саме такого конкурсу стартапів. І цікавим був процес з їх слів, і цікавим результат. Там є фінансова мотивація участі в таких конкурсах. Ну і все це можна буде також детально дізнатися. Щодо логіки навчання на освітній програмі менеджмент бізнес-організації, починаючи від
перших дисциплін, які у вас з першого семестру точно будуть зустрічатися, які формують загальне бачення, професійні компетентності або вашу освітню траєкторію, да, вибіркові, склад тих викладачів, всі ми разом щиро будемо раді бачити вас на нашій освітній програмі. Щиро запрошуємо доєднатися і ось за такою траєкторією все-таки набути кваліфікації магістра менеджменту саме на освітній програмі менеджмент бізнес-організацій. Перевагами або результатами вже навчання на освітній програмі, знову ж узагальнюючи їх тут в презентації, і опанування управлінських компетентностей, і опанування цифрових, або, як часто кажуть здобувачі, трошки фундаментально зрозуміли, наскільки цифрові технології є глибоко в основі управлінських рішень і тих рішень, які ми можемо швидше ухвалити з використанням таких цифрових систем, платформ, екосистем бізнесових, які сьогодні нас оточують, і до яких ми, як користувачі, здебільшого долучаємось в різних абсолютно сферах. Або це купівля там ліків, продуктів, або це пересилання відправлень, або це взаємодія в межах освітніх, навчальних, бізнесових на таких цифрових платформах, ще раз, так як і зараз ми з вами в Zoom зустрічаємось. І, власне, ті результати, які формують результати навчання, які формують управлінське мислення, стратегічне, системне мислення здобувачів, дозволяють в сучасних організаціях обґрунтовувати, випрацьовувати управлінські рішення, обґрунтовувати їх і впливати на ефективність бізнесу через певні особистісні компетентності, але і, звісно, через командну роботу, взаємодію, да, для успішного отримання кращого результату. Ну, один з традиційних слайдів для презентації, да, випускники компанії, неповний перелік, багато компаній, які є і партнерами нашого університету, нашої освітньої програми, спеціальності менеджмент, тому що в нас декілька освітніх бакалаврська, магістерських програм. Випускники приходять, повертаються з відкритими лекціями в проекти до програми, тому я думаю, що така взаємодія теж може бути корисною. Ну і, власне, останній слайд. Запрошуємо, щиро запрошуємо, прагнучи сформувати дійсно спільноту успішних управлінців, бізнес-управлінців в цифрових умовах, в цифрових трансформаціях. Ми поки що долаємо цей етап трансформації, да, нарощуємо м'язи. Запрошуємо на навчання, до навчання на нашій освітній програмі. Ще раз тут дублюємо QR-код, за яким ви можете перейти, детально ознайомитись і, до речі, знайти безпосередньо наші адреси або особисто звернутися. І я повертаю собі легенду, бачу вже, якщо будуть запитання, будь ласка, готова їх прокомунікувати і розказати. Так, будь ласка, пане Дмитро, бачу вашу ручку. Доброго дня. Це таке трошечки простеньке для себе питання. Як, з точки зору, там, не знаю, предметів, у нас багато буде аналітичних, якихось математичних, можливо, там якихось прикладних моделювань, чи це не сильно? Що стосується аналітичних прикладних моделювання, це якраз ті компетентності, які вам, як здобувачу, вже потрібно буде реалізувати в магістерській роботі. Але в кожній дисципліні є, звісно, і аналітичний базис. Більше він дійсно в таких хардових дисциплінах. Математичних, чітко математики або мовних ми не передбачаємо. Ви знаєте, що на вступі ви здаєте вже на знання мови, в тому числі іспит, та, але математичного апарату глибоко певні є дисципліни, які використовують в кейсовому методі такий підхід. Якщо відповіла, Дмитро.
Ну, більш-менш, так, дякую. І ще питання. Давайте я Дякую. доповню трішечки, бо також ми спілкуємося з нашими потенційними вступниками кожного року, і зазвичай вже відчуваємо, що їх турбує, особливо, як ми зазначали, я вже, можливо, ми зазначали, або хочу зазначити, що зазвичай на магістерській програмі навчається більше половини здобувачів, це конкретно з інших абсолютно вузів з різною базою, спеціалізацією і бекграундом, але всі успішно завершують нашу магістерську програму. І стосовно математики, конкретно математичних методів, це ви можете чудово прикрасити таким чином вашу аналітичну рекомендаційну частину магістерської роботи, але такої вимоги немає. Якщо говорити про діджиталізацію, то наша спеціалізація це менеджмент, і ми робимо наголос саме на управлінських технологіях, інструментах, як зробити діджиталізацію більш вдалою, ефективною, швидкою, безболісною і так далі. Але, звісно, саме програмування, написання програм не передбачається, тобто ми не готуємо програмістів, ми не готуємо IT-спеціалістів, ми готуємо управлінців, які мають ефективно управляти такими процесами. Тому, з одного боку, ми і менеджери, і економісти, тобто є аналітична частина і системне аналітичне мислення, це є нашим завданням, і воно у вас сформується. А от стосовно математики, якщо у вас є певні такі побоювання, не хвилюйтеся, це абсолютно можливо, якщо у вас є бажання опановувати дисципліну, це можливо робити, і це досвід наших успішних випускників підтверджує. Дякую, Тетяна Олександрівна. Дякую. Я якраз і запитував, тому що в мене з аналітикою і математикою так собі, я більше гуманітарій, тому так. І ще питання. Магістратура це один курс чи два? 1 рік і 4 місяці це денна форма, 1 рік і 6 місяців це заочна форма. Отже, це 1 рік і 4 місяці. Та? Тобто, ви якщо денна форма у грудні, ви вступаєте, наприклад, у вересні 24-го року, у грудні 25-го, ви завершуєте і швидше за все отримуєте диплом, якщо нічого не завадить. Та, або вже в січні там отримуєте диплом, ну так як це в цьому році відбулося, певна затримка. А якщо заочна форма, то вже в лютому ви завершуєте навчання. Лютому 26-го, якщо вступили в вересні 24-го. Добре, дякую, дякую. Дякую за запитання. Друзі, прошу, чи є ще запитання? Настя, будь ласка. Да, скажіть, будь ласка, а в чому основна така різниця? Ну, от я розумію, очна форма, вона така більш комунікативна. А на зустрічі із деканом нам казали, що в заочній формі також будуть відбуватись певні пари з викладачем. Ну, він сказав, ну трошки не так. І от я не можу зрозуміти, як буде заочна форма проходити, власне, на магістратурі. Так, дякую за запитання. Що стосується зустрічі з деканом, то він відмінності пояснював дистанційної і заочної. В нас дистанційної немає. Заочна форма навчання передбачає, що здобувачі приїжджають на 3, якщо я не помиляюсь, сесії протягом 3 тижнів, 4 тижнів вони приїжджають, це ми так говоримо, да, в лапках, але наразі онлайн заочна форма освіти в нас реалізується в онлайн форматі. Доєднуються, мають графік занять і щодня 3-4 пари. Ось протягом 3-4 тижнів у вересні, у листопаді і, здається, чи в лютому ще, да, чи в січні, можу тут трошки помилятися. Власне, є навчальний план, знову ж апелюю до так само того QR-коду. Під час таких сесій заочна форма навчання здобувачі отримують і, ну, радше контактні заняття, тут лекції практичні, вони так вже в магістерському рівні освіти не можуть в чистому вигляді бути, да, це дійсно обговорення. В контактних заняттях здобувачі набувають ті самі, що і в денній формі навчання, вивчають всі ті самі навчальні дисципліни. Просто вони дещо стиснуті, більша частина індивідуальної самостійної роботи і вже
безпосередньо розв'язки, обговорення кейсів, ситуацій і в межах дисциплін під час такого активного онлайн, саме сесійного навчання, обговорення практичних таких вже цікавих робіт. Самостійної роботи більше. Денна форма – це щоденно, 2-3 пари, 4 пари. Ну, наразі у здобувачів – ви знаєте, верхній тиждень, нижній тиждень або в деяких університетах парний, непарний. В нас по верхньому тижні 5, дивлюся розклад, 5 днів по 3-4 пари. Нижній тиждень 4 дні, там по 4 пари майже кожен день. Ось приблизно такий розклад від вересня до грудня. І потім, ну, відповідно, наступний семестр і так далі. Тобто в денній формі щоденне відвідування пар. В заочній це раз на місяць або раз на півтора місяць. Ось в цьому відмінність. Але зміст навчальних дисциплін, компетентності, які ви набуваєте, однакові. Сподіваюсь, відповіла Анастасія на ваше запитання. Так, да, дякую, відповіли. І ще тоді одне запитання. Виходить, що ми, я не дивилася навчальну програму, тому я не знаю. Ми, наприклад, один семестр, другий семестр учимось, а уже третій семестр, який буде із вересня, і потім до отримання диплому, це в нас буде практика, бо я знаю, що там довга практика на магістратурі. Так, дякую за запитання. Третій семестр дійсно починається з 3 тижнів перших активних тренінгів, от про які я говорила, управлінські компетентності, управлінські комунікації, і одразу після них, там з 30 вересня, умовно по 25 листопада, можу помилятися чітко в датах, не пам'ятаю, це дійсно тривала практика. На практиці в організаціях або які, якщо ви вже працюєте в організації долучені або маєте контакти, ви обираєте такий варіант, або ми пропонуємо пул команд організацій, з якими ми працюємо, з тими часто завданнями, да, ситуаціями, які в організаціях, ну, цікаво попрацювати. Ви проходите практику протягом 2 місяців і маєте паралельно, звісно, готуватися, в тому числі набираючи матеріал і комунікуючи з представниками організацій для вашого магістерського кваліфікаційного дослідження. Захист звітів відбувається десь в другій половині листопада. В третьому семестрі, крім тренінгів 2, десь 3 тижні вони тривають, немає вже інших дисциплін. Всі дисципліни в перших 2 семестрах. Але практика також є, вона цікава, вона має свої такі практичні, да, компетентності, має прокачати, так би мовити, закріпити для вас вже після навчання, після освітньої складової. Будь ласка, якщо є ще запитання, я бачу, ручка не залишається, не опускаєте, тому Анастасія, будь ласка, можливо, Ілля. Ні, я забула пустити. Ну, так, здається, зрозуміло, що будемо ознайомлюватися з презентацією, тоді вже, може, будемо писати вам, запитувати, якщо будуть питання. Звісно, так, звісно. Мені теж зрозуміло, тому дякую. Дякую. Дякую, друзі, щиро за те, що дійсно, незважаючи на технічне таке відхилення від початку нашої зустрічі, змогли, знайшли можливість доєднатися, позадавали запитання. Сподіваюсь, ми були зрозумілими у самій презентації в запитаннях. Заохочую вас знайомитися більше. Дійсно, і на сайті інформації дуже багато. Переходити за QR-кодом і ходити по сайту. Він стає все більш інформативним. Долучатися до наших магістерських програм. Адже дійсно, навіть операційний рівень управлінця – це обов'язково магістерський диплом, який будуть запитувати в компанії. Та нижчий рівень управління може бути просто бакалаврський диплом, але магістр наразі дійсно є вже повноцінною вищою освітою. Дякуємо вам. Якщо питання... Так, так, кажіть. Ні, кажу, що ми вам теж дякуємо. Да, дякуємо вам велике за те, що нам розповіли все так детально. Дуже цікаво. Дякую, дякую, Анастасія. До зустрічі на нашій програмі. Щиро запрошуємо і будемо раді з вами співпрацювати вже з вересня, як зі здобувачами освітньої програми.
Діліться інформацією, поширимо її також. Дякую. Так, успіхів і чекаємо на нашій програмі. Дякуємо. До Дякуємо. зустрічі. До Дякую. побачення. До зустрічі. Так. Припиняємо запис. Ой, запис. Запис. Не бачу я, як припинити в хмарі. А ось рекодінг тут іде, але о.